Привіт усім! Дякую, що ви на каналі Тимея Софілканич, що ви вже підписалися і поставили лайк. Да. Зараз будемо малювати трояндочку на гусячому яєчкові. Це яєчко, яке тут. Воно, його малював ще мій вуйко, мамин брат. Царство його небесне. Це було дуже давно. Бабуся казала, намалюй так, а якщо можеш, то ще й краще. Ну, давайте, спробуємо. Так, намалюю спочатку троянду. І я собі зробила заготовку. І, в принципі, я, якщо не забуду, то відправлю вам посилання, для того, щоб було зрозуміло. Я взяла таку саму зрозуміла трояндочку, де є тіні, глибина. Ельза шуткує. Як намалювати розу? Троянду. Малюєте капусту, розфарбовуєте її червоним. Лайфхак, як намалювати капусту. Малюєте троянду, розфарбовуєте її зелений. Да. Все. Так, пелюсточок. Я сподіваюся, воно в мене влізе. Яєчко маленьке. Так. Ти на яйці малюєш? Да, малюю. Я вже рішила, що не буду давати готовий. Ну, вже якби готово, бо раз ви з нами, і ми з любов'ю до вас постараємося показати весь процес. Так, тут буде гострий кінчик. Так. Головне не запутатися. І якщо ми правильно розкладемо всі тіні, відблиски, то повірте, навіть якщо в конструктивній побудові було щось не так, то ніхто не замітить. Да, а ви правильно розкладете світло-тінь, то все буде супер. Тому що роза не макарони, їх на заводі не роблять, не випускають. Вони кожен день міняються, розпускаються, да, і форма їхня міняється. Тому успіхів вам. Я думала макарони. Я маю на увазі, що лише макарони всі однакові, бо їх випускають на заводі. Я думала, ти кажеш, що макарони кожен день міняються, розпускаються. Ні. Так, давайте я собі. Але знаєте, що я зроблю? Я власні тіні зроблю акварельним олівцем. І то мені допоможе швидше намалювати. Ну, якби тіні, глибину. І то буде супер лайфхак. Тим більше, що все олівець акварельний. Ну, видно там. Так. Пальчик, зверніть увагу, як я опираюся на яєчко. Хочеш ще одного крошу намалювати? Ай. Киця. Понамочувала всі яйця. Іванка? Так. Якщо проаналізувати, то де буде? Ну, в мене, звісно, трояндочка не така вийшла. Нічого. Подивимося. Так. Очко. В кінцевому результаті. Саме головне, щоб ви не розстраювалися. Тут буде у вас так, по формі. Бачите, як я показала, що форма? Так. Тут теж у нас закручується. Власну тінь. Так, тут у нас буде глибина саме темна. Може, треба було взяти інший колір, але я до нього не дотягнуся. Так, і тут теж будуть вже самі темні. Добре. Стартуємо. Спробуємо, що в мене вийде. Так. Яка... там іще одно є яєчко. Зараз вам покажу, щоб ви не повторяли помилок. Опа, дотягнуся. Ой.
От, ще теж він малював. Які тут помилки? В трояндах не можна використовувати оранжевий колір. Якщо вже троянда оранжева, то її малиновий не використовуємо. Ну, тобто жовті такі. Не мають бути рожеві, ось як тут. Бачите? Різницю. Так, значить, ми вже вияснили, що оранжеві теплі відтінки не використовуємо, малюємо рожевим. І там, де нам треба буде уплотнити, ми можемо домішати трошечки малиновий, да. Що, зачем ти змучилася? Кіть. Тут я вже водичкою. Бачиш? Так, увага. Я тут тримаю кордон сухий. Не розмочую. Я тобі показала, як, а ти там сама добре зробиш? Угу. Покажу, що тут тінь. Так. Ну, ти мені не маєш. Головне, щоб я не увліклася. Зараз намалюю свою розу, скажу, що я вам пообіцяла готову дати. Звідки її малювати? Дивись, яке роблю. Так. Потім що я беру? Водичку. Водички не має бути багато. Розмиваю, да? Видно? О, погано ми його відчухали. Треба яєчко дуже добре помити чистячим засобом для миття посуду або ван, такий порошочком таким. Тоді воно не буде. Це самий смішний. А це смішний. Все, Іванка хорошо намалювала. Попитка номер один і попитка номер два. Ілона малювала, ну показуй, що Ілона малювала. О, хороший. Попитка номер один. Попитка номер два. До Мельза вже тут допомагала, ні? Ну так, я дала рекомендації, що не треба так много води ставити. Ага, добре. Знову від темного. О, як це погано помити. Нічого, ви можете вдома почухати його. Все ж я тут, в мене прямий ефір. Ха, прямий. Трансляція. І намалюєте заново. Навіть якщо ви намалювали яєчко неправильно олівцем, взяли губочку для миття посуду і ніжно пошуртрували там, де була помилка. Гумкою не тріть, бо проламаєте яйце, як наш Теодор. Що, Доню? Гумка лишає такий жирний слой, що потім не хоче малюватися. Сфоткаєш того зайця. Тепер не сфоткаю, бо мама... Зайнята. Мама, да. Зайнята. Мама одробляє зарплату. А я... А, працюю. Не трогай вже того крошу, лише хай висохне. Чуєш? Так, тут у нас тінь від трояндочки. Вийми. Я намочила пензлик. Там. Ох! Трошечки віджала або повитирала. Це якісь більші гусячі яйця, ніж наші. Звісно, то були ще баби Ілони яйця. І він собі брав і не жалів. А тепер всі кладуть великий в інкубатор, а дрібні сусідка продала по собівартості. Гусочка дорога, сама дорога птиця, ні? Тетя Руслана, привіт! Дякуємо за яйця, це ще в прошлорічні ваші яйця. Індик? Як ти ще ніколи не бачила яйця індика?
Кажу, не, що вони якісь в крапельку, чи що, я не знаю, я не бачу. Ми на перепелячих яйцях малювали. Та вони, от вони в крапельку яйця. Так, ну, от мивається, знаєш. Правда, треба. Бувають яйця чисто білі. О, то да. Тут. Ну, тут дуже ніжні, з ними треба дуже акуратно. Чиї, перепілки? Угу. Щось я не спостерігала. Так. Видно, Ельза в кадрі? Угу. Можеш ближе. Ближе, то треба так піднімати. Так. Тут у нас тінь. Це крош? Чи бараш? Чи копатич? Тут світло. Ну, звісно, воно. Треба було його добре почухати. Так. Я все малюю одним кольором поки що. Стараюся відступати від сусідньої пелюсточки, щоб не перетікало. Ну, що мені це сплетки? По-моєму, не плачу. Треба пензлик віджати. Зібрати лишню краску. Правда? Угу. Так. Я тепер, напевно, візьму темніший, бо в нас тут буде темніше, але бачите, в мене крапелька там? Все? Щоб воно не потекло, такое. Я відступлю. Оп. Або переверну, вже тут потекло, я переворачую крапелька цю сторону яйця, щоб... Сюди текло, а не в ту сторону. Я на кінчик вмикаю, не цілу. На кінчик краску чуть-чуть береш і кінчиком малюєш. Бачиш, не треба дуже-дуже багато водички класти. Все? Ні, не похоже. А що ти хотіла намалювати? Що це? Так, тут водичку. Я стачку не буду. Так, віджала чуть-чуть. Не... Просто чистим, якби пензлем мокрим. Я беру і протираю. Не спачки стоїч. Ілона, вода. Так, що у нас там далі? Маш, що ти смотрю? Мені так не повече. Густим концентратом. Коли вже в мене там підсохло все. А ці яйця від лака пожовтіли? Да, він їх красив в меблевим лаком туди на той час. І вони такі, вони не одразу пожовтіли. З часом, да? Ні, одразу. То він такий на ацетоновий був. Може, зато і колір фарби помінявся? Так. Да. Від світлого, так. Да. І тут теж темний поставимо. Ой, дуже такий бордовий. А ну. Поставлю світліший поруч. Так, тепер дивимося, що не так. Коли ми все залили, нам треба показати десь падаючі тіні від кожної пелюстки. Тут глибини не вистачає. Зараз. Поки що ми лише заливали світліше, темніше. Що?
Так, тут на звідси світло падало. Тому можна ці. Ага, воно там розповзається. А, я поняла, чому воно там не цей. Та візьми таку густу-густу краску, бо вона не розповзлася. Та потім, може, воно і тут теж. Так, навірно, нехай яєчко підсохне. Зараз буде нам треба буде вже легше малювати. Ми намалюємо листочки. Так. Вверх, вниз. Зігзагами. Видно. Так. І сюди одну вниз. Так. Акуратно повертаємо. І тут листочок можна. Ой, який. Нічого, так красиво. Так. Світло у нас звідси. Це самий верхній листок. Тому ми його будемо малювати на ньому світло. І тут не хоче лягати нормально. Так як ми малюємо траву, все. Спочатку жовтий, потім салатовий. В кінці пропишемо. Що, доню? Ти молодець, лиш не мішай мамі. Мама тебе любить. Зараз тато прийде, буде з тобою займатися. Так. Я тебе люблю, донечко. Не получилося. Ельза, йди в неї, не получилося. Так, тут у нас все другий, від нього вже трошечки падає тінь. Значить, тут у нас саме світле. І переходимо у зелений такий тиміш. Ну що не вийшло? Ілона, ти не виспалася, капризнічаєш. Скажи мені, що ти хочеш намалювати, я тобі поможу. Ну скажи, як ти називаєшся? Хто це? Крош. Крош? Ну, не точно. А чого крош коричневий? Не знаю, яким світом наприклад. Чітко говори. А не я не знаю. Чітко вимовляй. Як принцеска, я не знаю. Я буду так, як не хочу. Бурчати собі під носик. Бурчить собі сестричка. Така у неї звичка. На дворі, каже, вітряно. І платячко не випране. І росіна травичка, і гратись неохота. Це знову на сестричку напала. Палавередота. Угу. Ні. А ще який віршик знаєш? Тут я беру вже холодний. Як плаття у смаженні. Платтячко у глині, личко у смаженні. У смаженні навіть ніс на щоках сліди від сліз. Ось така гануля, дівчинка бруднуля. Ранком вона встала, постіль не прибрала. І надула губки, на що чистить зубки. Умивалась на швидку, бруд увесь на рушничку. Ось така гануля, дівчинка бруднуля. Є в неї іграшки, слон, ведмедик і ляльки. Тільки всі вони сумні, бо занедбані, брудні. Угу. Як у вашим дитині. А ні. А і уже біля стіна, біля вікна намальована стіна. Все про кого? Щось там не пам'ятаю. Да? Мама доню одягала, в коси бантик заплила. Відійшла лише мама, бантик під ногами. Ось така гануля, дівчинка бруднуля. Як у вашим дитсадку, ви зустрінете? Та перед тим іще.
Щось там діти граються, тільки де Гануля, дівчинка бруднуля? Як у вашим дитсадку ви зустрінете таку, то скажіть їй хором. Сором, сором, сором. А можна хором робити зауваження? Ні, треба толерантно підійти, на вушко сказати. Що дивись, яка ти бруднуля, а принцеси бувають бруднулями? Ні, ти принцеса, гарна дівчинка, піди подивися в дзеркальце, умий своє личко. Дай мені ручку, будь ласка. Так, Ілонко? Так. Який крошик? Круглий? Так. Ну, а ти малювала його з головою з шиєю, правда? Зато в тебе не виходило. Давай, круглий. От так, ой, я закриваю вам все пальцем. Так, я думаю, тут ще один можна листочок поставити. Тут буде очко. Тоже кругле, правда? Ну, нагнися ближче. І тут друге очко. Не треба плакати, треба казати, Ельзушко, поможи. Ельзушка поможе, правда? Ой, Господи. Дуже удобно. Так. Носик, правда? Угу. Так. Значить, цей листочок нас світло засвітило, у нас тут було більше жовтого, потім ми малювали салатовим, потім салатовий тут, ми перейшли на зелений, потім із плотного зеленого знову ми робимо, власна тінь уже у нас більш така синім, да, робимо її. Або... Це на носочок. За що я люблю малювати на яєчках гусочок, коли вже висохне. От як гарно. Перший слой важко заливати, а потім все йде як по маслу. Як по маслу, як по акварелі. По маслу. Так. І ось тут. Так, правда, в середовищі трояндочка виглядає більш. Кожа. Так, що ще у нас там? Треба би її прописати, да, продеталізувати, щоб вона була ще більш схожа. Надіюсь, що я її не спорчу. Значить, для того, щоб я її не спортила, я подивлюся, де в мене буде світло. Я поміняю цю грязну воду на чисту. Так. І чистою водою попробую вимити біле місце, відблиски, світло. О, не хоче, не хоче. Добре, тоді перейдися і ще раз пройтися поверху, по темним місцям. От в акварелі краще не доробити, як переробити. Це коли щось таке. Так, давай ніжку зробимо. Ілонка, помаленьку на порошочку, така як звати. Кстати, я коли в садику з дітьми малюю, і ті, в кого напружена рука, і їх, ну як я малюю їхньою рукою, да, дуже важко мені їх управляти ними. І малюнки получаються такі кривокосі. А діти, які довіряють мені і просто дивляться на те, що там відбувається, так, коли я їм розказую і малюю, то вони... Я не можу просто руку її держати. А, вона дуже туго в неї ходить? Ні, вона прям... Пасивно? Максимально розслаблена, я не можу держати її. А я люблю, коли вони довіряються і коли вони дивляться, що там відбувається. От мені з Ілоною просто, в неї так легко рука ходить. І ще є декілька дітей, з котрих от вони дивляться, що є, вони вміють тримати олівець, да, от, чи ручку, ми там ручкою малюємо.
І вони просто слухають казку, там прибаутки всякі, коли розказують, що ми малюємо. І потім, через час, вони вже можуть самі намалювати. От йде 2 роки навчання, да? Одна і та ж сама програма. Перший рік вони просто пасивно наблюдають, а на слідуючий рік, коли я з меншими прохожу той матеріал? Да, той матеріал, то вони вже самі готові то зробити. Но все одно вони люблять сісти на коліно і в місті зі мною. Молодці, правда? Да, коли скажеш, що я хочу сама, Павлочка любить сама малювати. Там. Так, що, пацани, мабуть, бушують? Ні. Ні, є хлопцям, які їм абсолютно неінтересно, але вони знають, що надо. Раз я прийшла, значить ніхто нікуди з підводної лодки не дінеться. І просто мені це каже, що їм дома не дають. От у нас що, нам треба, щоб Ілона сиділа тихо, що ми робимо? Ми її чимось просто займаємо, так? Да? Не хнич, сядь, малюй. Да. Переключити увагу, дати дитину роботу. От як казали раніше, що діти, як то? Трудотерапія. Діти без роботи – то преступники, да? Без завдань. Їм треба просто дати якусь роботу і сконцентрувати. В домі є дитина і підозрительно тихо, повод для паніки. Ну да. Та бо всі бояться, що стіни будуть покрашені, там штори порізані. Ну а чекайте, ви живете раді штор? Штори раз і викинули, ковер раз і викинули, то не вічна дитина на всю життя. Що проще? Ні, і чому сенс? В дітях чи... Навчити її берегти і пояснити, на чому можна малювати, а на чому конечно, не можна і чому не можна. Ну, звісно, щоб пояснити, ну, бо буває по-разному. Ну, Ілоні об'ясняє. Ну, з 3-го разу дійде, до Теодора з 5-го не доходить. Ну що, не знаю. Розочка така вийшла. Тут ще можна темніше, але в нас там не хотіло заливатися. Давайте попробуємо тепер, коли воно... Карандашом. О, другий раз пішло, бачите? Вже. Олівцями ще проштрихувати. Угу. Та, щоб проштрихувати, воно має висунути повністю. Та чого? Можливо... Це ж акварельні. Я розумію. Попробуємо. Все, а такого ти кроше хотіла? Я залапаю його цілого. Зрачки, правда? Угу. Давай. Треба темніше взяти. Тише. Олівець. Ой. І кінчики, як у нас. Всі малинові однакові. Там півтона різниці. І кінчики, як у дівчат. От тут. А, ріснички. Ну, давай. Зробила з крошу і з кроша крошику. От таке яєчко. Не знаю. Так, ти хотіла? Угу. Хіба що тут виділити. О, головне і так, щоб яйця не продавити. Писати. Так, і візьмемо білий, да, для вуз? Так. Білий. Серединку, може, зроблю трошечки темнішу. Густою, правда? Угу. І самим кінчиком, уважно, бо вийшли тоненькі, акуратні лінії, треба кінчиком. Правда? Угу. І носик рожевий? Так. Так, як у нашого зайчика. Нам я хочу розкрасити. Ну, давай, лише уважно. Оп. Так. Молодець. Як, Ельза, похожа на трояндочку? Білим покладеш бліки. А, ну давай, мій туди, відкрий мені білий. Покладу бліки і... Ти раз починаєш користуватися білим і більше не можеш перестати. Та ні, просто, що, як казати, глядач вдома буде мати
таку кількість дорогих фарб, як у нас. Все. І... Ну, художник має відразу привикати, що там біло, і туди не лізти. Ну, так як... Так як? Я навіть не знаю, чи доречно тут білий класти. Іленко, вижми пензлик, аби не розмазалося. Не забувай, що треба пензлик. Трішки вижити, правда? Не знаю, я не уверена, що воно буде більше. Роза має бути розова, а не біла. Щось воно... Все розове. Ні, не треба. Не треба, воно виходить, що... Якщо би було все зеленої яйця, а не білої, було так? Би добре. Витираю я це все. І залью знову рожевим. О! Ой! Все? Покажи. Ой, який гарний крош. Ну, давай покажи глядачам. Це щось дівочка. Крош. Угу. Молодець, умничка. А ми забули ще брови. Все. О, Боже, то вже все. От з другої сторони треба буде ще якийсь бутончик намалювати, то, напевно, на слідуючому занятті я намалюю. Все, дякую за увагу, дякую, що підписалися. Пишіть, коментуйте. От зараз тепер бачу в камеру свої помилки, мені здається, що я тут дуже забілила. Тут треба було темніше. Все, коментуйте, пишіть, получилося, не получилося. Всього найкращого. Бай-бай, цьом-цьом, па-па, підписуйтеся.